греки називали її Борисфеном, той, що тече з півночі. Східні слов'яни – Славутичем, сином Слави. Нині ми називаємо її Дніпро, зі скіфського – глибока річка. Найбільша в Україні і третя за довжиною у Європі. 4 липня ми святкуємо Міжнародний день річки Дніпро. Дніпро не лише забезпечує водою 70% українців, на нього припадає половина усіх річкових шляхів країни, а також основна частина перевезень вантажів та пасажирів. Так склалося ще здавна, кажуть, в єдиному у світі музеї історії лоцманів дніпровських порогів. Дніпро грав громаднішу роль не тільки для тих людей, які жили на його берегах, але і для всієї Європи, тому що це був головний путь із варягів в греки. Тобто він з'єднував север Європи і юг і дозволяв вийти на азіатські ринки. Дніпро є домівкою для багатьох підводних жителів. У річці водиться майже 60 видів риб. Найпоширеніші – карасі, щуки та бички. Також є краби і раки. Для Дніпра вже звичні і медузи, і навіть піранії. Дніпро дає змогу цим рибам дуже гарно живитися і зростати доволі великими. Якщо брати рекорди, то я можу згадати рибу, яку бачив своїми очами. Це соми – 120 кілограмів. Це короби вагою понад 30 кілограмів. Це товстолобики – 43 кілограми. Сильних паводків на Дніпрі не було 90 років, кажуть історики. Останнього разу у 1930 році затопило центральну частину міста. Зараз же від повені врятує набережна Дніпра, бо вона на рівень вище води, та гідроелектростанція у Запоріжжі. За радянських часів, 20-х роках, почали будувати Дніпрогесівську електростанцію. Саме тоді Дніпро вперше повністю закрили, саме тоді Дніпро піднявся. Він затопив безліч островів, порогів, і з тих часів вже Дніпро не є такою швидкою і бурхливою річкою, який бачив Тарас Шевченко. Зараз Дніпро міліє, кажуть екологи, за 50 років річка може зменшитися удвічі і навіть більше стати солоною. І це не лише через потепління, а й через забруднення. У місті Херсоні вже вода солона, тобто верхні шари прісні, нижні шари солоні. Ми маємо, що солона вода дійде до дамби, а там, якщо не буде дамби, то так, скоріш за все, вода може стати солоною. Дніпро на картинах, у віршах, літописах та повістях. Усюди спокійна і широка ця річка завжди була символом величі. Багато письменників, поетів і художників зображували її красу у своїх творах. Картина Архипа Куїнджі «Місячна ніч на Дніпрі», Івана Айвазовського «Літ на Дніпрі» та багато інших відомих художників. А Тарас Шевченко у своїх віршах писав: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк, 34-й телеканал.